Я ще можу спробувати справжню італійську піцу, як не в Італії. Я зайшов у ресторанчик у цьому пасажі. Галерія дуже класна, дуже класна. І причому піца тут коштує не набагато дорожча, ніж у нас в Челентано або в Мафії. Але ж це справжня італійська, а то просто роблена в Україні. Так що є велика різниця. Я замовив собі перно. В одному фільмі я бачив, як головний герой з насолодою п'є перно, і йому так подобається. І він просить ще добавки, та я вирішив попробувати, що ж це таке. Виявляється, це рідкісна гедота. Це якраз якась там та трава, яку я найбільше не люблю. І ця трава іноді входить в склад абсенту. Якраз той абсент, де її смак відчутний, я ненавиджу. Але я все одно п'ю, тому що цей келих коштує 100 гривень. Так що, блін, щоб гроші не пропадали, треба пити.